На ДВК номер 210-682, що розташована у спортивній залі гуманітарно-педагогічного коледжу МДУ, голосування проходить виважено і спокійно. Тут немає натовпу, люди у засобах захисту і дотримуються соціальної дистанції. Зареєстровано у нас 2156 виборців. Ми вчасно відкрилися, у нас все гарно працює, всі члени комісії присутні на роботі. Тут все спокійно проходить, порушень немає, все нормально, без происшествий. Дотримуються. Лише декілька чоловік прийшло без масок, але їм видали на вході. І температуру всі дають перевіряти. Дітей водять, дітей не треба було водити, де масове скупчення людей. Подумали на ДВК номер 210-682 і про виборців, у яких при скринінгу можуть виявити підвищену температуру. Тут для них організували окрему кабінку для голосувань, аби кожен бажаючий міг здійснити волевиявлення. Це одна людина на вході з термометром, масочками і антисептиком. Далі в нас ограничителі стоять біля столів, лише по двоє людей стараємося. Так у нас є. Одна кабінка у нас для з респіраторними захворюваннями людей, якщо є. Це якщо люди невірусні, мають лише температуру 37,2, вони в кабінку віддільно йдуть, котра в нас віддільно. І урна одна для них чуть-чуть далі від інших. Ну а про прагнення голосуючих і очікування від місцевих виборів 2020 дивіться далі. Ну, надіюся на краще майбутнє, щоб жили краще все-таки не лише мої діти, наші внуки. Ну, я думаю, що кожен громадянин повинен зробити свій вибір обов'язково і надалі знати, від кого вимагати свої обіцянки, виконання обіцянок. На благоустрій міста, щоб боротьба з корупцією, для мене найголовніше питання. Ну і на сам кінець, за словами членів ДВК, сподіваються, що і надалі голосування на цій дільниці проходитиме спокійно і без порушень.